Зі Старого Криму до Токіо кримського татарина проваджають на Олімпійські ігри 2020. Борець Ленур Теміров буде представляти Україну на Олімпіаді в Токіо. 31-річний спортсмен почав займатися греко-римською боротьбою ще в 6 років. Зараз його мета – привезти олімпійське золото. Подготовка проходила у нас поэтапно. Мы проходили сборы в разных городах. И последний хороший сбор был в горах у нас, в Закопанах, мы там провели сбор. И сейчас мы проходим предолимпийский сбор уже здесь, в столице, на олимпийской базе Кончи-Заспа. Это предолимпийский сбор уже, и 25 числа мы уже вылетаем в Токио на старт. В первых числах августа будем бороться. Незмінний тренер Ленура Ісмет Салієв пишається своїм підопічним. Під орудою свого наставника Ленур вже чверть століття. З ним і пов'язує всі свої звитяги. Першу міжнародну бронзову медаль Ленур завоював у чемпіонаті Європи ще юнаком. Згодом виборював медалі в кожній віковій категорії. А у 2019 році на чемпіонаті світу в Казахстані виборов ліцензію на Токійську олімпіаду у складі синьо-жовтої збірної. Для тренера Ленур Теміров, як рідний син, впевнений, борець гідно підготувався. Я думаю, он неплохо готов к этим Олимпийским играм. Вот. Надо хорошо подойти психологически и будем бороться за медали. Вот. Я думаю, он достоин завоевать медали. Уже был призером и мира, и был призером Европы был неоднократно. Ждем от него медали. Підтримати та надихнути Ленура на звитяги прийшли лідер кримсько-татарського національного руху Мустафа Джемілєв, перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джепар, муфтій Духовного управління мусульман Криму Айдер Рустемов та керівництво меджлісу. Бажаємо, щоб кримсько-татарський національний прапор і державний прапор України був завжди, кожний його крок там супроводжував на Олімпіаді. Ну і зрозуміло, ми всі сподіваємося і бажаємо, щоб державний прапор України піднявся як прапор переможця. І коли той прапор державної України буде підніматися, Ленур буде тримати поруч і кримсько-татарський національний прапор. Бажаємо успіху тобі, друже. Національний стяг ручної роботи з золотою тамгою Ленур отримав і від колишнього політв'язня Ісмаїла Рамазанова. Бажає спортсмену звитяжного виступу, а небесно-блакитне знамено хай буде його талісманом. Ленури перемоги, тільки перемоги. В принципі, у зв'язку з цим, разом з Ельміра Ханум, я хочу подарувати цьому хлопцю, нашому спортсмену, прапор, наш кримсько-татарський прапор, саме з золотою тамгою, для того, щоб цей хлопець приніс виключно золоту медаль з Олімпійських ігор і таким чином підняв кримсько-татарський народ ще вище. За кримсько-татарський стяг, за свій народ та всю Україну Ленур налаштований боротися лише на перемогу. Свої сили він зможе випробувати 2 серпня.